показ мюзикла на двідії «Квітка». Які видатні постаті присвячено вистава, мюзикл, ми розпитаємо у наших гостей. Це Тетяна Проскурякова, постановниця вистави «Квітка», і Леся Задорожна, виконавиця головної ролі. Доброго ранку. Доброго ранку. Перше питання для вас, яке вже було оголошене. Які видатні постаті присвячена вистава? Ну, ця постать у нас вже досить відома. Це «Квітка Цісик». Ну, я взагалі з дитинства співаю пісні «Квітки Цісик». Напевно, з 14 років, до того маленької мені не було відомо. От, вже коли училась в училищі, потім в консерваторії, я дуже часто слухала її пісні. Таня використала в мюзиклі не всі пісні мої улюблені, там якусь частинку тільки маленьку, яку вона там вважала за потрібне. От. Ой. А так всі її пісні, вони мені дуже рідні. Я, по-перше, виросла на Західній Україні, і вони мені знайомі. І дуже шкода, що у нас в Дніпропетровську немає. Тобто ми перші, Таня перша організувала такий мюзикл, домовилась зі мною, що я буду співати. От. А як саме ви, пані Лесю, доторкнулися до цих пісень? Це хтось вам дав послухати? Звідки ці записи були? Знаєте, в консерваторії студенти переписують диски один в одного і думаю, звучить така гарна музика. Мені найбільше сподобалось «Ой, верше, мій верше». І я його співала, співала. Потім навіть якось на концерті десь отут співала, ну, там, під фонограму. От. А Таня під верше, під голос «Квітки Цісик» на конкурсі виставила свій балетний номер. Потім звернулася до мене, давай заспіваємо, давай зробимо такий номер у нас в театрі. Потім каже, давай, кажу, давай зробимо більше, давай більше. От і я виконавиця. А Таня організатор, вона це все організувала, звичайно, ну, так, як вона хотіла, не може не так. Я б зробила по-іншому, більше пісень використала українських. В Таняному мюзиклу є більше балету, хореографії, отак, сучасного такого стилю і англійських пісень. То як насправді творча душа, ще більше, більше, хочеться більше. Пані Лесю, як ви, ось ваша реакція з приводу того, що коли вже стало відомо, що буде зроблений мюзикл, буде зроблена саме вистава за вашою участю, ми знаємо, що ви є солісткою оперного театру нашого, правильно? Так. Правильно. А як ви, яка була от ваш настрій на подальшу творчу роботу після того, як ви дізналися, що будете співпрацювати з філармонією, будете співати саме у цій постановці? Ну, найперше, все, що українське мені дуже рідне і близьке, і дуже хотілося б, щоб його було більше. Я завжди за, тому що для мене немає якихось меж, що співати, що не співати. От. Я співаю і оперу, і мюзикли, і казки, і все, що завгодно. Все, що співається, так? Все, що співається. В будь-якій тональності, тобто в будь-якому діапазоні, в мене він великий. Ось. І танцювати можу, і співати. І я тільки за нові проекти. От минулого року там моновиставу я сама як режисер написала, взяла звання лауреата там перипетії дівочої долі в конкурсі «Віват Актор». Ось. А це Таняна творча робота така, можна сказати, спроба пера. Цей мюзикл, який буде зараз у філармонії, це робиться нашими просто особистими силами, Таняними силами. Тобто у нас немає продюсера, спонсора, нікого. Це все робиться своїми силами. Щоб донести. Дівчата, ви молодці, ми знаємо, що якщо дівчата щось хочуть зробити. Взагалі задіяно у виставі скільки? 48 чоловік було раніше. Скільки зараз? Ну, зараз як 35, можливо, так. Десь так. Живий оркестр. Не фонограма. Є живий оркестр. Оркестр, диригент, от Таня чоловік. Олександр Полішов. Таня балетмейстер, постановник, режисер, і солістка я, є ще інші солісти в мюзиклі. Це прем'єра. Ну, в тому виді, як зараз, так, це прем'єра. Скільки часу розрахована? І як з відвідувачами? На даний момент щось відомо? З відвідувачами? Ну, нас дуже хоче відвідати пан Алекс Гудмахер, який теж робить і концерти «Квітки Цісик» в Україні. Він перший це зробив, і він зробив навіть фільм про неї. Це дуже цікаво було. Він дуже хоче відвідати нашу виставу і зустрітися з губернатором Дніпра і зробити імпрезу у квітні, коли день народження квітки. І в нього така ідея, що потрібно захищати жінок від цієї хвороби, від якої померла квітка. І безкоштовно для них купити мамограф.
на гроші, які він збирає. Ми вже зрозуміли, що ви навпаки були дуже зацікавлені в цьому проєкті. Я зацікавлена, щоб доносити українську культуру, українську пісню, особливо знайомити підростаюче покоління, бо ж ну мені відомо. І дуже я рада, що моя дитина знайомиться з творчістю Квітки Цісик. Значить, він далі буде його передавати, далі. Але ну як це все тримається на нашому альтруїзмі, я можу сказати. Розумієте? Якщо воно оживе і зацікавляться продюсери, і ми будемо гастролювати по Україні, ну тоді дасть результат. Тобто ми працюємо на перспективу. Розумієте? Mm-hmm. І так як в Дніпрі є багато заможних людей, ми надіємося, що спонсори нас замітять, проєкт Тані. Ось, і він буде надалі жити, тому що ну, всі люди творчі, ну, ми музиканти, ми професіонали, і праця повинна оплачуватися. Ви розумієте, щоб вона мала той рівень, вона має бути достойно оплачувана. Ми... Як не крути, як... Так, тому що в цілому світі оцей рівень, він... Завжди високооплачуваний. Зауважити, що сама Квітка Цісик записала диски для України, щоб вийшли ці два диски українських пісень, це було потрачено 250 мільйонів доларів. Це ще давно, 80-й рік і 89-й. Угу. От, на студії Еда Раковича, її чоловіка, ну все ж таки, вона витратила ці гроші на аранжування, на розумієте? І коли хочуть, що коли кажуть, от ви зробіть, із нічого, знаєте, там... Пулю, ну так не буває. Ой, воно все рівно пропорційно. О, тому що от костюми, можна сказати, ми купуємо за свій кошт. Там дуже маленька частинка, що Таня виділила із грантових грошей. От плаття моє, наприклад, використано вишити, воно багато коштів коштує. Тобто це з нашими спільними зусиллями ми створили і ми хочемо цю культуру донести до глядача. От, тому що знаємо, що зараз естрада дуже гарно популярна. Так, спонсорується і там гонорари високі, а ми, ну, як артисти, ми можемо зробити набагато більше, просто нам потрібно плече і підтримка. Ось. До речі, з приводу костюмів. А ми бажаємо вам, щоб ви заробили цією виставою принаймні половину тієї суми, що вона витратила на запис дисків. Ну, це довго. Бажаємо багато глядачів і успіху сьогодні. Ми запрошуємо вас. Ми залюбки сьогодні прийдемо обов'язково і думаємо, що затягнемо з собою ще й наших друзів та знайомих, якщо будуть вільні місця. Я нагадаю, що сьогодні о 18:00 у Дніпропетровській обласній філармонії імені Когана відбудеться мюзикл «На дві дії Квітка». Будь ласка, приходьте. Сподіваємося разом з Тетяною та Олесею, що вам сподобається. Побачимось на виставі. А ми ще раз нагадаємо, що сьогодні у нас у гостях зранку були Тетяна Проскурякова, постановниця вистави «Квітка» та виконавиця головної ролі Леся Задорожна. Дівчата, дякуємо вам. Вам сьогодні плідно попрацювати. Вам обов'язково далі тільки успіхів, обов'язково творчої наснаги. Ви молодці, ви вже герої, тому що дійсно, не дивлячись ні на що, не дивлячись на всі ці проблеми, які ми маємо в нашому житті навколо нас, ви все-таки спромоглися зробити ось таке дійство, і я переконаний в тому, що воно буде мати успіх. Дякуємо вам ще раз і вдалої сьогодні фактично. Дякую.